На Волині у селі Благодатне попрощалися із загиблим військовим Віталієм Горліковським. Він героїчно загинув, захищаючи Україну від агресора. Провести в останню дорогу захисника прийшли рідні, односельчани та побратими героя. Раніше чоловік брав участь у бойових діях на сході України у 2014-15 роках. Служив у зенітно-ракетному полку міста Володимир. Щирі співчуття рідним захисника, вічна пам'ять та слава нашому герою.